Зараз ми послухаємо слова президента України Володимира Зеленського. Ще раз хочу подякувати вам за ваші добрі слова про Україну, вашу увагу до нашої боротьби за свободу. Дякую пану ректору, всім присутням, дорогі студенти, студентки. Будь ласка, пам'ятайте, все, що у вас є, має силу і сенс лише тоді, коли ви маєте свободу і коли ви дієте на захист своєї свободи. Без свободи життя втрачає сенс, людина може фізично існувати і поневоленою, але це точно не назвеш життям. І де б ми не були, в будь-якій країні, на будь-якому континенті, всюди свободу цінують однаково. Всюди свобода або вже є, або колись стане найвищою цінністю, бо це в природі людей. Ви здобуваєте освіту, і вона зробить вас більш вільними, ніж ви були до університету, і ви побудуєте кар'єру, і вона зробить вас більш вільними, ніж ви будете після університету. Будь-що в житті людини можна виміряти саме так, за шкалою свободи. І так само в житті кожної країни. Не буває справжнього життя України, якщо вона позбавлена свободи, і якщо її підкорили військовою силою або політичним тиском чи економічними маніпуляціями. І це завжди щастя, навіть коли так не усвідомлюється, якщо країна має справжню свободу. Цієї неділі Аргентина відзначатиме свій День Незалежності. І хоч трохи завчасно, але від усього серця я вітаю вас із вашим днем. Та бажаю вам, вашій країні, щороку відчувати тільки більше свободи. Ми в Україні відзначимо свій День Незалежності теж влітку, 24 серпня, але в абсолютно інших обставинах. На жаль, поки не бачимо можливості, щоб Росія припинила свою жорстоку колонізаторську агресію проти нашої країни. А щоб вибити окупантів з усієї нашої землі та звільнити від поневолення всіх наших людей, нам потрібен час. Ми ніколи не хотіли цієї війни. Ми не йшли на землю будь-якого іншого народу. Це Росія прийшла на нашу землю, спалює наші міста, вбиває, депортує наших людей. Для нас це війна за свободу. І тому ми боремось попри все і не віддамо нашої свободи. Але я хочу, щоб ви знали, в цій війні вирішується доля не лише українців, в цій війні вирішується значно більше. Я наведу такий один приклад. Цієї ночі з 5 на 6 липня буде рівно місяць після одного із найжорстокіших російських злочинів цієї війни. Рівно місяць після підриву дамби та споруд нашої Каховської гідроелектростанції та знищення Каховського водосховища. Це було одне з найбільших водосховищ Європи, а зараз це просто засохлий мул. Росія окупувала Каховську гідроелектростанцію ще на початку повномасштабної війни. Вона повністю її контролювала. Кожну споруду, дамбу, абсолютно все. І ще торік ми попереджали світ, що окупанти замінували дамбу. Така інформація була у розвідці. І це, на жаль, виявилось правдою. Росії потрібен був підрив дамби, щоб за рахунок цієї катастрофи, лише уявіть собі це, спростити контроль над частиною нашої окупованої території. Десятки затоплених міст і сіл, вбиті люди, знищена природа. Найбільший екоцид в Європі за десятки років. Руйнація екологічного балансу на площі в сотні тисяч гектарів. І все заради чого? Бо окупанти боялися наших наступальних дій в цих районах і хотіли ось так, за рахунок маси води, захистити свої позиції на окупованій території.
Уявіть цей рівень цинізму та ненависті до свободи, який спонукає до такого зла. Уявіть, якщо б сталося щось подібне, не дай Боже, із якоюсь дамбою на Парані або на Лімаї. Зараз маємо, на жаль, ще більшу загрозу. Приблизно у той же час, коли була окупована Каховська гідроелектростанція, російські військові окупували Запорізьку атомну станцію. Атомну, найбільшу в Європі. 6 енергоблоків. Увесь цей час, місяць за місяцем, Запорізьку атомну станцію Росія використовувала як прикриття для обстрілів сусідніх міст. І вони ставлять артилерію фактично на території станції або поблизу неї і ведуть вогонь. Просто уявіться. А тепер вони ще й замінували цю атомну станцію. І це факт. Для чого? В Москві розглядають різні сценарії і, зокрема, подібні до рукотворної катастрофи на Каховській ГЕС, тобто заради цинічних військових цілей. Але не варто навіть думати про те, який сценарій найвірогідніший. Варто думати лише про те, як не допустити жодного сценарію катастроф. Пані та панове, шановні студенти, ніхто у світі не повинен залишатись наодинці з таким ворогом свободи, який робить своєю зброєю навіть масштабний екоцид і погрожує радіаційною катастрофою. Це виклик цінностям будь-якої нації, будь-якої культури, будь-якої країни. І якщо такий ворог свободи досягне успіху своїм терором хоч десь у світі, це буде лише питання часу, коли життя світу буде зруйноване. Різні диктатури можуть надихатися теперішньою російською диктатурою, її цинізмом, її злобою. Різні терористи можуть надихатися теперішнім російським терором, його безмежністю. І будь-яка свобода на планеті буде надихатися українською свободою, коли ми нарешті виженемо російських загарбників з нашої землі. І саме тому ми так потребуємо вашої допомоги. Народи і держави Латинської Америки можуть зробити так багато для захисту свободи. Свободи та права кожного народу на свободу. І для цього зовсім не треба навіть безпосередньо втручатись у війну, що триває. Достатньо захищати свободу, захищати її не лише в своїх країнах для своїх людей, а глобально, зокрема на рівні міжнародних інституцій, міжнародних самітах. І треба засуджувати ворогів свободи, ким би вони не були, яким би народ вони не намагались поневолити. А головне, треба працювати всім разом, усім націям, які поважають міжнародне право. Як сказав ваш пан ректор, міжнародне право, щоб свободі народів не було загроз. І це дуже важливо. І так само, як люди на вулицях і площах у єдності можуть повалити будь-яку диктатуру, об'єднаний світ здатен знешкодити будь-якого агресора, будь-яку загрозу глобальній свободі. Але для цього треба діяти на захист свободи і всім разом. І Аргентині, і всій Латинській Америці, усьому світу, усьому. Viva la libertad! Я дякую за увагу. Слава Україні! Дякую, пане президент, за те, що ви взяли свій час для того, щоб поговорити з нами. Ми надзвичайно дякуємо за цю подію, яку ви змогли представити нам і всіх студентам України. Ми почнемо питання задавати вам. І перше питання. Дякую. Дуже дякую, ваш президент, за свій час. Я з факультету психології. Як ви вже знаєте, сказали, агресія продовжується. Спочатку ми думали, що буде
маленький срок і не буде великої війни, але триває до сьогодні ще. Як довго, на вашу думку, триватиме цей конфлікт і що можна реально, що може реально прискорити мир в Україні? Дякую. Дякую дуже за запитання, пан. Я вам. Ми всі не хотіли цієї війни. Український народ проходить через ці випробування, і це велика трагедія війна. Я нікому не бажаю цієї війни, і вам, і вашій державі, і вашим сім'ям, бо війна – це тільки втрати. І тільки втрати. Але щоб не втратити все, що в нас є, ми повинні здобути перемогу. І тому ми почали оборонятися. Ми не заходили на їх землю, на землю росіян. Ми почали робити просто, щоб нас не знищили. Як це відбувалося? Ми думали також, що це буде недовго. Але вони зайшли в наші домівки, вони вбивали, вони гвалтували дітей. Тобто це була просто, ну це страх. Я не можу вам передати все, що проходить наш народ. І тому після цього потрібна відповідальність. І коли ви говорите, як можна допомогти в'єднанні, керівники держав не можуть спілкуватися з керівником терористом. І ми повинні тиснути на всі керівництва всіх держав. І я не виключаю держави всього світу, не виключаю держави Латинської Америки. Не можна тиснути руку лідеру Росії, яка в крові ця рука, тому що він віддавав всі ці накази. Потрібна політична ізоляція, і це дуже важливо. Ми запропонували формулу миру і хочемо, щоб туди об'єднались всі держави. І це політичний тиск, це не через зброю. Наші військові зброю витисняють ворога, але політики і звичайні суспільства інших держав не повинні бути залучені на поле бою, але можуть нам підтримувати в різних мирних ініціативах. І ось, наприклад, формула миру. Ми хочемо, щоб Латинська Америка долучилась і щоб долучилась Аргентина. Для цього це дуже важливо. Дуже важливо. Це друге. І я хотів би, щоб на саміті формули миру Аргентина представляла своє суспільство. Третє, ви молоді люди, і ви повинні поширювати правду. І я думаю, що нам важливо спілкуватись, нам важливо підтримувати стосунки між студентами, цей зв'язок на вашому рівні людей, які вашого віку і вам дуже цікаві. І я думаю, що це також дуже важливо, важлива постійна комунікація. Інший момент, коли ви відчуваєте поклик серця, і якщо ви не боїтесь, ви можете знаходити час і просто приїжджати і подивитись, що таке Україна. Ви подивитесь, що це такі самі люди, які сповідують ті самі цінності, побачити це. І я чесно хочу сказати, краще один раз побачити, ніж про це розповідати. Ви побачите, ви самі зробите висновки, ви самі побачите наслідки війни, і тоді ви вже будете нести це в своє суспільство, де вам будуть довіряти, тому що ви одна з них. Я думаю, що це найважливіші речі. Це наша історія з вертадера sobre Ucrania. Io credo che eso es lo más importante. Дуже дякую. Дуже дякую. Продовжуємо слідуче питання. Добрий день, пане президенте. Я вчу адміністрацію в університеті. Ми знаємо, що багато держав світу підтримують Україну та надають їй значну фінансову та військово-технічну допомогу. Як чув багато, як це важливо для вас допомога з країн Латинської Америки? Чого ви від них очікуєте? Як, на вашу думку, можна розвивати співпрацю між Україною та Аргентиною сьогодні та після завершення збройного конфлікту? Дуже дякую. Дуже дякую, Мартин. І слідуюче питання, щоб ви відразу відповіли. Добрий день. Селесте, факультет права.
Папа, як і багато інших світових лідерів, бере активну участь в пошуках миру. Були залучені африканські та латиноамериканські лідери і президенти як із Сходу, так і з Заходу. Яким ви бачите ці зусилля і наскільки ефективними, на вашу думку, вони є для забезпечення тривалого миру? Яку роль повинен і змогли би відреагувати інші держави? Розкажіть, будь ласка, детальніше, з чого складається ваша формула миру з 10 пунктів. Дуже дякую. Я хотів би закінчити перше запитання щодо того, коли закінчиться війна. Війну закінчити Росія могла давно, якщо вона вийшла з нашої території. І ось коли вони вийдуть, краще, щоб вони вже йшли, менше буде жертв. Це дуже важливо. Ось коли ми відновимо нашу територіальну цілісність, вийдуть вони або ми їх витиснемо, то тоді і закінчиться ця війна. Але потім буде друга частина – це справедливість. І батьки, які втратили дітей, діти, які втратили батьків, чоловіки, жінок, жінки своїх чоловіків, кохані люди втрачали один одного. Не можна просто, ну ось, все, ми закінчили, вже ніхто не стріляє, так не вийде. Закінчення війни – це справедливість, а вироки, а справедливість – це перш за все вироки вбивцям. І ось коли все це буде організовано, коли все це буде підтверджено, тоді закінчиться війна. Ми будемо наближати цей час. Тепер, що стосується питання Мартіна. Мені здається, так хлопця звали. Щодо того, чим можна допомогти. Перше, доєднатись до санкцій. І це дуже важливо. І якщо країни європейського континенту в більшості своєму, вони доєднались до санкцій. Тобто Росія, а саме керівництво Росії, повинно відчувати, що вони ізольовані. Не можна їх приймати в деяких державах африканського континента, не можна мати їм бізнес з Латинською Америкою, вони не відчують ізоляцію. Тому санкції на час, поки не буде справедливості, на час, коли Росія закінчить свою агресію. Санкції різні, вони і політичні, вони і економічні, це зменшення обмеження товарообігу з Російською Федерацією. І це дуже важливо. І тут країни Латинської Америки можуть зайняти більш активну позицію. Далі, що стосується гуманітарної підтримки. Ну, ви ж знаєте, ну, Україна не буде стояти на колінах, але ви прекрасно знаєте, що таке війна. І якщо та чи інша держава готова гуманітарно підтримувати, це багато різних речей, починаючи від допомоги в лікарнях, закінчуючи різними медикаментами, технікою щодо розмінування, броньовані швидкі. Це дуже важливо вивозити поранених, і щоб не було вбито лікарів. Тобто таких речей їх дуже-дуже багато. Також підтримувати політично резолюції України на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Наприклад, у нас зараз виклик такий екологічний, як я вам сказав, затоплені домівки, можна допомагати звичайним людям. І якщо хтось, чи керівництво якоїсь держави не готове допомогти зброєю, окей, але це звичайні люди, цивільні люди. 4000 домівок затоплено. 4000. Як відповісти, чим допомогти цим людям? Так всім. Починаючи від допомоги, просто допомогти, допомоги гуманітарної, медичної, будувати ці домівки, підтримати, держава може підтримати, побудувати частину таких домівок. Таких запитань мільйон, і це і є допомога, це відповіді на ці запитання. Не тільки їх ставити, а й відповідати. Далі, що стосується двосторонніх відносин, ви сказали. А ми готові працювати. Сьогодні для України це економічна стабільність в час війни. Вона дуже важлива, тому що нам потрібно в час війни, але ніхто не відміняв пенсії, заробітні плати людей звичайних, медсестер, лікарів, вчителів тощо. І на все це потрібен бюджет. Де брати ці гроші? Повинен працювати бізнес.
А бізнес дуже складно у бізнесу працювати у час війни. Тому, якщо є можливість інвестувати, створювати робочі місця, так, це повинно бути вигідним і для країн Латинської Америки, безумовно, і Аргентині, але спробувати робити хоч якісь такі кроки, підприємницькі кроки, це також буде створювати додаткові робочі місця, а це значить, люди будуть працевлаштовані, будуть податки, значить, буде наповнюватись бюджет. Такі речі дуже важливі. І повинні тісні стосунки між нашими державами. Я не бачу, щоб у України були дуже тісні стосунки з Аргентиною. І я вважаю, що це дуже погано. Україна дійсно може бути гарним партнером в багатьох напрямках, в різних сферах. І я б хотів би більше спілкуватись і щоб наші уряди також працювали разом. Що стосується вашого запитання щодо папи. І ви знаєте, у мене були зустрічі з папою Римським і у нас були гарні зустрічі. Я його просив допомогти мені з поверненням наших дітей. Це один із важливих пунктів і важливих викликів. Пункт формули миру, але це виклик для всього нашого суспільства. Це повернення депортованих дітей. І йдеться мова про тисячі, десятки тисяч дітей, які були вкрадені Російською Федерацією, вивезені на територію Росії. Я дуже просив Папу Римського допомогти мені з цією місією, з цією гуманітарною місією, щоб знайти можливості тиснути на Росію і повернути наших діточок. Є діти-сиріти, а є діти, яких відірвали від батьків, є діти, які втратили своїх батьків у час цієї війни. Але ми повинні повернути всіх. І це один із пунктів формули миру, як я сказав. А друга частина вашого запитання була, що таке формула миру. Дивіться, ви правильно сказали, 10 пунктів. І харчова безпека, і ядерна безпека, і повага статуту ООН, і повага територіальної цілісності України, екологічні виклики і багато різних речей, які дійсно дуже важливі для нас, це обмін всіх полонених. Тому, ви знаєте, ми можемо про ці пункти говорити дуже довго. Найголовніше, всі ці пункти формули миру, вони не загальні речі. Вони як рішення всіх криз, які реально ми пережили або переживаємо. Якщо ми говоримо про пункт ядерна безпека, ми не тільки тому, що ми боїмось ядерного підриву, який може бути на Запорізькій атомній станції, тому що ми свідки цього, і тому що Росія дійсно захопила атомну станцію із 6 блоків. Ми розуміємо, що може бути, якщо на станції бойовики, а там 500 російських бойовиків, які замінували станцію. І ми це не просто говоримо. У нас був Чорнобиль. Це світова трагедія, а ця трагедія може бути ще більше. І ми це не говоримо, як тільки Україна, тому що це виклик не тільки для України. Це буде виклик для всього світу. І ось про що я говорю, що ми всі ці кризи пережили або переживаємо. І ми ділимося, на жаль, цим трагічним досвідом, і у нас є рішення цих пунктів. Але для цього нам потрібно об'єднання світу навколо цих проблем, політичний тиск на Росію і рішення всіх цих криз. Дуже дякую, пане Президент, за ваші відповіді. Я хотіла би, поважаючи ваш час, ще пару питань. Едуардо і Людмила хотіли б задати вам питання. Дуже дякую, Президент, за ваш час. Фернандо, зв'язки з працею. І я хочу вас запитати, кілька днів тому назад
Як ви собі уявляєте майбутнє, зв'язки між Україною і Росією, як інституційного, державного, так і з людського, між людьми? Як реконструюються такі відносини між двома народами після такої тривалої, важкої і кровопролитної війни? По-перше, я хотіла вам подякувати за те, що ви нам виділили стільки часу. Я Людмила. Хотіла спитатися, яка раніше була також названа, що можете ви розповісти про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції? Чи є ризик ядерної трагедії? Дякую вам за запитання, Едуарде. Людмила, я, якщо можна, почну з запитання Людмили. Чому? Тому що мені здається, з цього запитання або з цієї відповіді я зможу вийти і донести мої думки щодо вашого запитання, Едуарде. Ну, про Запорізьку атомну станцію я почав вам говорити. Тобто ви повинні зрозуміти, ця станція, вона дуже велика, уявити її складно, тому що це як місто. І сьогодні на цьому місці, як я сказав вам, на цій станції, на території станції знаходиться 500 бойовиків. Там є вибухівка, і це точно. І ви повинні зрозуміти, там є важка зброя, легка зброя, і дійсно є 500 бойовиків. І коли я говорю терористи, я правий, тому що там є як армія, як представники регулярної армії, так і найманці, і вони реальні терористи. Що відбувається? Ми маємо інформацію від нашої розвідки. А чому ми її маємо? Ви повинні зрозуміти, що весь став, який там працює, технічний персонал, це громадяни України. Вони там працювали в момент захоплення цієї станції. І тому, так чи інакше, ми отримуємо ту чи іншу інформацію, дуже секретно, але ми її отримуємо. І ось що ми знаємо, що розташована вибухівка в двох блоках. Для чого це робить Росія? Для того, щоб був локальний підрив, якщо це їм знадобиться. Тепер, для того, щоб вірити в це або не вірити, ми повинні з вами зрозуміти, для чого вони це роблять. Так само, як з Каховською дамбою і з затопленням, вони це робили, щоб зупинити наш контрнаступ. Тому що вони на полі бою слабкі. І вони можуть зупиняти нас тільки такими терористичними актами і трагедіями. Так само після підриву нашої гідроелектростанції, підриву дамбу, була затоплена велика частина території і, як я вам вже сказав, 4 тисячі домівок. Тепер вони розглядають можливість вибуху на Запорізькій атомної станції для того, щоб був викид, ядерний викид. І для того, щоб весь світ відреагував на те, що це ядерний викид, і це не якісь там жарти, і треба зупиняти цю війну, але вони хочуть не зупиняти війну, вони хочуть зупиняти наш контрнаступ, для того, щоб заморозити конфлікт. І це найстрашніше, що може бути. Ви повинні знати, заморожений конфлікт – це те, про що ви до цього запитували, це ніякі ні інвестиції, ніякий ні бізнес, не розвиток громад. Це значить не повернення всіх наших людей. Заморожений конфлікт – це те, що було в 14-15 роках у нас. Це був заморожений конфлікт. Для чого їм він потрібен? Для того, щоб за 2-3 роки відновити сили своєї армії і знов повернутись і зруйнувати всю нашу землю. Тобто вони не хочуть ніякого миру, і я хочу, щоб ви це зрозуміли. І на цій території великої станції є представники МАГАТЕ. І ми відправляли туди, ми дуже вдячні, що ця міжнародна інституція там. Але ви повинні зрозуміти, Людмила, якщо ця станція як місто, а там є 4 представника МАГАТЕ, 4, що вони можуть там контролювати? Що 4 людини можуть там бачити? Там по станції пересуваються люди на машинах. Там така територія велика.
Чотири людини, навіть якщо вони чесні, вони не зможуть проконтролювати нічого. І тому терміново світу треба тиснути, щоб станцію передали перед керівництвом МАГАТЕ і щоб бойовики вийшли з території цієї станції. Але зараз ви почули нашу відповідь, для чого це потрібно Росії і для чого вони захопили станцію. Між іншим, ви повинні знати, коли вони її захопили, вони відключили населення від світла. Вони відключили третину України. Це 6 блоків, уявіть собі, 6 ядерних блоків. Третину України вони відключили від електричної енергії. А від електричної енергії залежить ланцюжок, який веде до питної води, до насосних станцій. Тобто у людей не було взимку, ні світла не було, ні питної води, ні технічної води, нічого не було. Ми боролися з цим, ми частково це побороли. А також ви повинні знати, що до цієї станції, завдяки тому, що Україна була доєднана до європейської мережі енергетики, ця станція кормила дешевою електрикою деякі інші держави. Вони відключили і інші держави. Ось що робила Російська Федерація. Тепер, що стосується відновлення чи не відновлення стосунків, як Едуард, мені здається, хлопця звали, запитав про стосунки між українцями і Росією. А ви самі, Едуард, відповідаєте на це питання. Якщо прийшли до вас в дім, вбили когось з рідних, потім гвалтували когось з ваших знайомих, потім спалили вашу землю, потім замінували сільськогосподарські землі, щоб ми не могли вирощувати хліб, а потім атакували всю зимку нас ракетами. Уявіть собі, нам на голову прилетіло біля 4000 ракет на цивільне населення. Я не рахую зараз всі ракети і снаряди, які летіли на військових. Це війна. Ми воюємо. Але я говорю про цивільне населення. Вони вбили людей. По кілька тисяч шкіл зруйновано. Вбиті діти. І після всього цього, коли ви все це пройшли, і зараз ми говоримо про те, що ви сказали, я нотував, про Запорізьку атомну станцію, про ризик ядерного взриву. Як ви вважаєте, можна відновити відносини з цими людьми? Зрозумійте, всі, хто втратив когось з рідних, всі ненавидять їх. Ненавидять вбивць, ті, хто закликали нас вбивати, і ненавидять так само тих, хто мовчали, тому що в цей момент нас вбивали. І є ліки цьому. Історія показує, що справедливість повинна бути. Вбивці сісти за грати. Земля повинна бути відновлена, контроль Україною своєї землі. Агресор, як це було в багатьох війнах світу, агресор повинен визнати, що він агресор. Він повинен сказати, він повинен вийти, не чекати, коли його витисне зброя і армія з нашої території, а вийти, вийти. Будуть нові, напевно, колись люди на території Росії, і вони повинні визнати, що це трагедія, яку вони принесли на Україну, на нашу землю, в Україну і на землю в цілому. В цілому на землю. І коли все це буде, і до цього вам потрібно ще буде, Едуарде, додати час. Час. Я впевнений, довгий час. Інших ліків у мене немає. Дуже дякую. Дуже порушливо. Ми маємо на превеликий час мало, і тому хочемо вам подякувати
від імені всіх організацій університету і нам як студентів. Це дуже гарний історичний зустріч, яка залишиться в нашій пам'яті до кінця нашого життя. Так що ми надзвичайно ми вам дякуємо. Ми таким чином закінчимо нашу зустріч. Дуже-дуже вам дякую. Дуже дякую вам. Дуже дякую. Дуже приємно. І прекрасна зустріч. Вибачте, ми говорили сьогодні так часто про час і дійсно не вистачає часу на все. Але повірте, я дуже хочу, щоб Україну почули в ваших прекрасних державах, в Аргентині, в усій Латинській Америці. Для нас це дуже важливо. Ми високо цінуємо можливість говорити з вами. І я б дуже хотів, щоб лідери вашого континенту дали можливість нам зустрічатись частіше. І я думаю, наша зустріч жива, наживо, також буде дуже важлива. Я вам бажаю всім тільки миру і довгого життя. До побачення.